9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Український армієць поранений цієї ночі на сході країни. Він у лікарні. Стан стабільний, повідомляють у штабі об'єднаних сил. За добу ворог тричі відкривав вогонь у бік позиції Збройних сил на Донбасі, обстрілював околиці Причепилівки з ручних та станкових протитанкових гранатометів. А з мінометів заборонених калібрів супротивник цілив у районі Новозванівки. І встановили ім'я українського військового, який загинув у вівторок від кулі ворожого снайпера. Це старший солдат Віктор Кучеренко. Це вже третя смерть наших бійців лише за цей тиждень. Що відбувається на передовій, знає Руслан Сміщук. Усе почалося з тривалого кулеметного вогню, коли стріляти стали занадто близько воякам, надійшов наказ придушити вогневу точку противника. Але ворожого кулеметника прикривав снайпер. Є такі моменти, коли... Скажем так, мы смотрим тепловизор, да, и в этот момент может произойти выстрел. Снайпера работают под прикрытие вот этого всего, скажем так, маскарада с вот этими обстрелами. Зрештою, снайпер поцілив у Віктора Кучеренка. Хлопцю було 29 років. Удома на Миколаївщині на нього чекали батьки. Це була перша фронтова ротація Віктора. Майже рік прослужив кулеметником в кулеметному взводі. Взагалі добра людина, ніяких порушень дисциплінарних, відповідальний воїн, відповідальний боєць. Цей напрямок фронту доволі напружений. Навіть у день, коли поблизу спостерігачі ОБСЄ, противник постійно нагадує про себе. А в небі літають ворожі дрони. Вам не кажеться, це арта працює. Скоріше всього, це десь ОЗІК попасний. Отримали попередження про роботу ворожого безпілотного літального апарату. З використанням БПЛА можуть... вразити особовий склад шляхом скидання боєприпасу. Тож, попри нібито святкове перемир'я, на фронті гаряче і гинуть українські вояки. З Луганщини Руслан Смичук, Сергій Дубінін та Ігор Щепет, телеканал «Інтер». Українським військовим надійшла партія оновлених зенітних установок «Шилка». Про це повідомили у концерні «Укроборонпром». Капітальне відновлення техніки проводив Балаклійський ремонтний завод на Харківщині. Потім кожну гармату випробували на полігоні. «Шилка» – це самохідна установка. Вона призначена для знищення повітряних цілей, які летять зі швидкістю до 450 метрів за секунду, та наземних на відстані до 2000 метрів. Танки, гради і міномети. На Донбасі ОБСЄ виявило скупчення озброєння окупантів. Супротивник розмістив техніку за лініями відведення, але поза виділеними місцями зберігання озброєння. Йдеться у щоденному звіті місії. Зокрема, на полігоні біля селища Мирне на Луганщині зафіксовані три реактивні системи залпового вогню «Град». Поряд із селищем Круглик – 30 танків. І неподалік ще також майже 4 десятки танків, 20 гаубиць та 6 протитанкових гармат «Рапір». Конгрес Сполучених Штатів пропонує надати Україні статус НАТО+. Законопроєкт щодо цього вже внесла група впливових республіканців, а преса повідомляє про нове постачання озброєння. Відповідне рішення ухвалила команда Байдена. Що конкретно це означатиме і які ще є пропозиції, аби підтримати Україну? Дмитро Анопченко розпитав про все дипломатів. Певною асиметричною відповіддю на перемовини НАТО із Росією став законопроєкт, який внесли авторитетні і впливові республіканці. Серед них, наприклад, Майкл Роджерс, Майк Тернер, Еліс Стефанек. В документі 6 принципових пропозицій, але найважливіша, та, яку найбільше тепер обговорюватимуть, надати Україні статус, який конгресмени назвали в документі «НАТО+.» Отже, що це? Джерела в дипломатичних колах пояснюють, що цей статус конгресмени прописали в документі, який назвали «Про гарантії незалежності України через посилення її безпеки». Законопроект, ось він, текст обсягом 44 сторінки, покликаний забезпечити Україні військову та дипломатичну підтримку і збільшити летальну оборонну допомогу. Йдеться, зокрема, про протиповітряні та протикорабельні засоби. Щоб прискорити і полегшити продаж зброї, Україні якраз пропонують надати і статус, і переваги НАТО+. Такі вже має п'ятірка інших держав – Японія, Австралія, Південна Корея, Ізраїль і Нова Зеландія. Конгрес також пропонує збільшити фінансову допомогу Києву до 450 мільйонів доларів, 200 з яких спрямувати на захист моря і неба.
Водночас американська прес лише. Білий Дім і без вказівки з капіталістського пагорбу готується збільшити допомогу. Газета «Політико» з'ясувала із джерел в адміністрації Байдена, що Сполучені Штати вже погодили виділення Україні нового оборонного пакету. Наприкінці грудня адміністрація Байдена без зайвого розголосу дозволила надати Україні додаткові 200 мільйонів доларів безпекової допомоги. У рамках цього пакету погоджено відправлення стрілецької зброї та боєприпасів, радіостанцій із захищеними каналами зв'язку. США надішлють радіолокаційні системи та деяке морське обладнання. Водночас у Держдепі досі схвильовані, адже головною умовою будь-яких домовленостей із Росією вважають деескалацію на українському кордоні, а станом на зараз не бачать навіть найменших її ознак, сказала, відповідаючи на моє запитання, заступниця держсекретаря Вікторія Нуланд. Переговори триватимуть, але вони не будуть успішними, якщо ми не зможемо зробити це в атмосфері деескалації. Над Україною не повинен висіти дамоклів меч. І хочу звернутися до українського народу і українського керівництва. У цей момент необхідна національна єдність. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Олексій Шматов, Американське бюро телеканалу «Інтер». Україну накриває нова хвиля ковіду. Попередні доби зафіксували понад 10 тисяч нових випадків. Одужали 7 тисяч пацієнтів. 191 людина померла від ускладнень. Найвищі показники поширення коронавірусу у столиці, на Івано-Франківщині та Львівщині. За даними Академії наук, кількість заражень за два тижні виросла на 40%. На статистику вплинули і масові гуляння на свята, і відкриття шкіл після канікул. За прогнозом, інфікованих більшатиме. Проте зростає і число вакцинованих, повністю щеплених українців уже понад 14 мільйонів. Українським медикам підвищили зарплати. Оновлені суми вони отримають уже за поточний місяць, розповів прем'єр-міністр на першому у цьому році засіданні Кабміну. Також Денис Шмигаль зауважив, у 2022-му на медичну систему з бюджету виділили рекордну суму. Тож в уряді обіцяють підняти фінансування лікарень, посилити систему трансплантацій та розвивати аеромедичну евакуацію. Серед ключових позицій – це суттєве збільшення рівня оплати праці наших медиків, а також забезпечення додаткових фінансових гарантій для медичних працівників. Мінімальна зарплата лікаря на рівні 20 тисяч гривень – це вагомий результат для нашої країни. НСЗУ буде підвищено фінансування лікарень, що дасть можливість також оновлювати, модернізувати медзаклади. І Кабмін узявся за контроль цін на пальне, ліки і продукти першої потреби. Обіцяють моніторити їх щодня. Стежитимуть, щоб націнка не перевищувала 10%. Таке рішення ухвалили напередодні на засіданні уряду. Та діятиме воно лише на час карантину. Держслужба статистики перевірятиме 30 категорій товарів, адже Кабмін розширив продовольчий список. Так, у міністерстві сподіваються стабілізувати ціни, бо через підвищення тарифів на газ продукти вже здорожчали більше як на 20%. Нова шахрайська схема з'явилася в інтернеті. Аферисти намагаються обдурити людей, які замовляють доставку товарів поштою. На гачок можуть втрапити навіть досвідчені покупці. Тож, що ошуканці вигадали цього разу, розкаже Василь Богайчик. То мошенничество, з яким недавно столкнулись на OLX, мені ще річ не попадалося. На цьому відео, яке Станіслав виклав у соцмережі, він розповідає про те, як ледь не потрапив у пастку шахраїв. Шукав собі телефон, знайшов на OLX iPhone 12 міні, за дуже низьку ціну, 11 тисяч гривень. Про це вже Стас розповідає нам особисто. Каже, заради такої ціни вирішив поспішити з покупкою, аби інші не забрали. Замовив телефон за безпечною доставкою. Це коли ти платиш за товар, але гроші сервіс утримує, і продавцеві вони падають лише, коли ви забираєте товар. Якщо відмовляєтеся, гроші повертаються. З мене списались 11 тисяч, і там 100 з чимось гривень ще комісії. За кілька днів товар прийшов на Укрпошту. І тут сталося найцікавіше. Відкриваю цю коробку, а в коробці лежить шоколадка і сік. Я такий, ну капець, ну я це і підозрював. Приїхали сьогодні iPhone 11. iPhone 11 мені. А 50 на карту оплатили посразу. Да, отак. Станіслав від товару, звісно, відмовився. Гроші йому повернулися на картку, та виявилося, що нашому герою просто пощастило. Бо його посилкою цікавився інший чоловік, сказали на пошті. Після вас приходить мужчина з вашим номером накладної і каже, мені треба забрати посилку за цим номером. А вона каже, та ні, по посилці вже є відмовлення, її оглядали і відмовилися. Тож як працює шахрайська схема?
Вам замість товару у коробку кладуть різні дрібниці. Поки ви прямуєте на пошту, аферисти вас випереджають, приходять у відділення і грають роль, приміром, вашого родича та просять видати товар. Якщо поштаря вдається переконати, то на рахунок шахраїв падають ваші гроші. Це уроки, що працівникам Укрпочти. Про цю схему в Укрпошті вже знають і кажуть. Тепер документи запитують в усіх відвідувачів. Ми перевіряємо паспорта, ми перевіряємо... чи це людина, яка замовляла, то є правила фінмоніторингу, якщо, наприклад, ви платите більше 5 тисяч гривень, то ми повинні вас ідентифікувати, записати номер паспорту і провести цю операцію. Купувати товари варто лише у надійних продавців, бо потенційного шахрая можна вичислити за кількома ознаками. Перше, це 100% передоплата. По-друге, це дуже така зваблива ціна, яка дуже низька, порівняно з іншим товаром на даному ринку. Третє, швидкість. Швидше, якщо ви не встигнете, товар ви втратите, і підгонювання вас купити даний товар – це теж маркет, то що ви можете потрапити на шахрайство. Крім цього, звертайте увагу на відгуки магазину. Василь Бугайчик, Богдан Савруцький, телеканал «Інтер». ООН вимагає розслідувати вбивство протестувальників у Казахстані та з'ясувати, чи було виправданим застосування сили з боку правоохоронців. Нагадаю, президент Касім Жомарт Токаєв дозволив стріляти по демонстрантах. Це викликало занепокоєння організації. Водночас правозахисники Amnesty International закликають казахську владу назвати точну кількість загиблих під час мітингів, а також відпустити усіх арештованих журналістів і активістів. За останніми даними, в Казахстані затримані вже понад 10 тисяч людей, найбільше в Алматы. Масштабна пожежа в американській Каліфорнії. Спалахнув склади з товарами для садівництва. Рятувальники протягом 3 годин намагалися стримати полум'я і захистити сусідній торговельний центр і житлові будинки. Врешті усе загасили. Згоріли 2 будівлі на території складу, зокрема колишня пожежна частина. Пошкоджені лінії електропередач. Про постраждалих не повідомляють. А що саме спричинило займання, встановлює слідство. На півночі Венесуели рвонув нафтогін. За словами місцевих чиновників, вибух могло спричинити незаконне під'єднання до паливної труби. Наразі там сильна пожежа, яку поки що загасити не вдається. Тож з сусідніх населених пунктів евакуювали людей. У минулому країна регулярно фіксувала надзвичайні ситуації на інфраструктурних об'єктах. За версією слідства, це були диверсії і теракти, а влаштовували їх нібито бойовики із сусідньої Колумбії. Ця ніч була найхолоднішою від початку зими, аж мінус 24 градуси. Таку температуру зафіксували на півночі і північному сході України. Та вже сьогодні у більшості областей стовпчики термометрів піднімуться до мінус 9. І ще синоптики попереджають про сильний вітер і подекуди штормовий. Утім, лютуватиме погода недовго. У п'ятницю на Василя морози взагалі відступлять і почнеться відлига. Але є й ті, для кого навіть незначний сніг із морозами вже катастрофа. Це екзотичні тварини, які живуть у зоопарках по всій Україні. З настанням зими у деяких з них тріскається шкіра, а кілька хвилин на холоді можуть призвести до запалення легень. Як виживають тропічні тварини за міцних морозів? Наша кореспондентка Сніжана Сидорук побувала в одному з найбільших звіринців. Тепер має смачно хрумкає смаколики. Перед нею фруктовий салат з яблук, мандаринів та бананів. Обідає тварина у теплій хатині. Тут навіть підлога з підігрівом. Важить тварина 1/4 тонни і морозу страшне, як боїться. Ми її можемо взимку випускати, коли плюсова температура, бо в неї може бути запалення легенів, в неї може шкіра від перепаду температури тріскати. Свої апартаменти тепер має ділить з сімейством капібарів. Це найбільші морські свинки в світі. Перекладається капібара як володар трав. Тобто в природі вони в більшості поїдають траву, це їхня основна їжа. Капібари і тапір родом із тропіків. Тож на зиму, щоб вберегти від морозів, працівники зоопарку сховали їх у теплі будиночки. Як і ще сотні екзотичних звірів, які не переносять холоднечу. Зігрівають грубками і обігрівачами. Для багатьох звірів утеплили вольєри, перевели на посилений режим харчування. На дворі лише ті, які здатні жити за мінусових температур. Українську зиму добре переносять верблюди. Хоч вони й родом з Африки, тварини на зиму запаслися жиром у горбах. Як справжній султан, рівненський самець Чингісхан має 2 дружин. Ось
біля нас знаходиться султанка, це самочка, вона молоденька. Далі найтемнішого кольору теж самочка, вона дружина Чингісхана, звати її Катерина. Теплі шубки до морозів підготували також гуанако, лами, худоба шотландська та яки. Якщо подивитися на тіло самої тварини, то можна побачити, що шерсть, вона ніби утворює таку спідницю. Ось цій хутряній спідниці, коли самка має дитинчатку, там воно ховається. Благодатний сніг і мороз для морських тигрів, бо то їхня рідна стихія. Вони холоду абсолютно не бояться, вони обожнюють сніг, обожнюють гратися в снігу. Коли сніг доволі м'який, пухкий і ліпиться добре, ми робили їм ніби такі якби сніговиків, з якими вони чудово гралися. У Рівненському зоопарку нині мешкає майже 200 видів тварин. Тут оселилися екзотичні птахи та звірі з різних континентів світу. Дехто з них навіть уже призвичаївся до української зими. Папуги, ченці або калета, хоч і походять з Південної Америки, де зазвичай тепло, та навіть у морози галасливі птахи комфортно почуваються на дворі. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, телеканал «Інтер», Рівне. Унікальну рятувальну операцію провели у Колумбії ветеринари і військові. Перевезли через пів країни рожевого амазонського дельфіна. Самиця застрягла на мілководді у гирлі річки на океанському узбережжі і неодмінно загинула б. Її врятували небайдужі люди. Сухопутна мандрівка тварини тривала 20 днів. І нарешті дельфін опинився в місцях мешкання його родичів. Цей вид живе суто у прісній воді. І останнім часом, через скорочення природних місць існування, його численність суттєво скоротила. Місце, в якому вона застрягла, було 200 метрів завдовжки, але ширина каналу всього 2 метри. До того ж, була відсутня течія, а рівень води надто низький. Дельфін там і залишився б, якби не ми. Менше як місяць залишився до старту зимової олімпіади в Пекіні, і країна активно готується до відкриття. Вигадали, щоб жителі олімпійського містечка годували роботи. Ось як це виглядало на презентації, яку влаштували для преси. Традиційна китайська локшина падала на столи журналістів фактично зі стелі. А гамбургери готував автомат, керований штучним інтелектом. Зимові ігри китайська столиця готується прийняти 4 лютого. На цій олімпіаді діятимуть суворіші карантинні правила, ніж у Токіо. Усі, хто працюватиме і житиме всередині олімпійського селища, від зовнішнього світу ізолюють. Однак на ігри допустять глядачів. Як розвиватимуться події, дивіться вже у випуску опівдні. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.